Привіт, друзі! У мене сьогодні для вас коротке інформативне відео, як подати на польську візу через нову пошту. Та які зараз у візовому центрі черги і взагалі, як відбувається подача на польську візу через візовий центр? Ну що ж, поїхали. І так, друзі, якщо ви плануєте подавати на польську візу через нову пошту, то вам потрібно проплатити візовий збір. І уже після цього ви одразу можете збирати повний пакет документів і заповнювати всі акти і всі заяви, які потрібні до пакету документів. Посилання на цю інформацію ви можете знайти в описі під цим відео. Там ви зможете також скачати собі всі pdf документи які вам потрібно буде заповнити. І зібравши повний пакет документів, ви йдете на спеціально відведене відділення нової пошти. Список ви також можете знайти на офіційному сайті VFC Global, тобто візових центрів. І вже на цьому відділенні ви відправляєте. Пакет документів за адресою візового центру вашого округу. Час опрацювання цих документів може бути різний. Відповіді вам точної ніхто не зможе надати, навіть якщо ви у візовому центрі запитаєтесь чи на гарячій лінії. Адже спочатку опрацьовує їх візовий центр і відразу відсилає до консульської установи. Потім опрацьовує консульська установа, відсилає до візового центру, і далі вже все залежить від кур'єрської служби нової пошти. Вартість цієї послуги для вас буде коштувати 320 гривень. Друзі, якщо ви хочете подавати документи уже через візовий центр, то вам потрібно буде чекати дзвінка з візового центру. Це може займати також різний проміжок часу. Як і колись, це може займати і два дні, а може бути і тиждень, і два тижні. І якщо ви з колегою проплачували, наприклад, в один день, а йому вже подзвонили, а вам ні, це нічого не означає, вам можуть просто перетелефонувати пізніше. Тому все, що потрібно, це набратися терпіння і чекати. Якщо ж вам зателефонували із візового центру і призначили дату на конкретну годину і на конкретний день, то рекомендую просто завчасно прийти на 15 хвилин. Адже, як стверджує мій підписник, який сьогодні подавав на візу, що коли він прийшов, то побачив 4 людини. Черзі і три працівники у візовому центрі. Що це означає? Що він подав на візу цього навсього за 15 хвилин, тому що йому ще допомагали заповнити анкету, якої він не мав. І він спокійно собі в межах дистанції 2 метри між цими особами подався на візу. Також йому пропонували, що він може. Отримати свій пакет документів за допомогою нової пошти, тобто йому принесуться все кур'єром. І він погодився, заплативши це 120 гривень. І також йому пропонували відібрати особисто. І це для нього було безкоштовно. І тут пропонувалася ще така функція сповіщення через смс, яка коштуватиме 45 гривень. Не знаю, за що вони стільки там беруть, але стільки вона. Коштуватиме. Ну і звичайно, він вибрав нову пошту, так йому буде зручніше і також. Знову ж повідомляю, що йому не надали інформації, скільки йому доведеться чекати на ці документи. Тому, друзі, якщо ви додивились це відео до кінця і у вас залишились запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Також прошу тих підписників, які вже давно зі мною на каналі, і орієнтуються у цій сфері, або ж уже мали справи з подачею у візовий центр будь-якими способами. Також давайте відповіді на запитання. Які пишуть інші підписники? Ви їм допоможете і мені збережете трошки часу? А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд. Побачимось до нового відео.